Казков окрий, да, чи місто перетворилося. Найбувірніше, що таке? Про ці неймовірні. Гірлянди, сніжинки, сніговички, ялинки від найменшої до найбільшої. Місто перетворюється у казкову країну. Все навколо нагадує про ці дивовижні різдвяні дні. Мене звуть Даринка Палиха і мій сюжет про неймовірне перевтілення будинків та вітрин. Не перемикайте! Готується до цього періоду особливо трепетно. Кожна вітрина сяє по-своєму, а декоратори наче змагаються своєю креативністю і талантом. Кожна, здавалось би, дрібничка має свою особливу вагу. Ось стою, розглядаю, і на душі так тепло і затишно відчувається, що Різдво уже поруч. Особливо красива головна героїня цього періоду – різдвяна ялинка, яку встановлюють на центральній площі міста. Скільки ж людей залучено, аби її прикрасити? Та результат завжди вражає масштабами та ідеями. Парки та вулиці також оживають. Їх осяюють тисячі різнокольорових вогнів. І це справді казково. Якщо маленькі магазинчики зазвичай прикрашає одна-дві людини, то над декором торгових центрів працює команда дизайнерів. Кожну деталь підбирають дуже прискіпливо, аби було гарно, модно та водночас просто і затишно. Звичайно, правда ж, друзі? Зізнаюсь, свою домівку я ще не прикрасила. Та я знаю, хто мене в цьому надихне. Ходімо знайомитись. Як саме ви обираєте декорації для вашого торгового центру? І яка концепція цьогоріч? Всі ми родом з дитинства, як сказав Екзюпері. І кожному з нас хочеться вірити, внести ту казку там, де це ми маємо можливість зробити. Щирість, почуття, дива, новорічні сюрпризи, напевно, стало в основі цьогорічної концепції. Ви бачите, це і феї, це є ангели, це є хмаринки. Що вас надихає? Надихає бажання творити добро і внести щось приємне в повсякдення. Що найважливіше у цьому процесі? Це, звичайно, чіткість виконань і реалістичність. До речі, як же ж не згадати про різдвяні ярмарки та смаколики на них? А ви знаєте, що до Львова з'їжджаються люди з усіх міст України і не тільки? Саме так у новорічно-різдвяний період на цих рибках можна скуштувати страви та напої із різних куточків країни, а ще побачити і навіть придбати різноманітні декорації та інші цікавинки, виготовлені власноруч або ж привезені з півдня, сходу чи Закарпаття. Словом, Різдво об'єднує усіх. Новорічний період неповторний. Це справді наче своя казка для кожного з нас. З вами була Даринка Палига, і я бажаю вам незабутніх та теплих свят. Гарного настрою! Па-па!